справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода». І з вами я, її ведуча Ясніцька Леся. У давнину у цей час з приходом тепла казали, що прокидаються русалки та виходять на поверхню водойм. А тому сільські жителі на березах вивішували красиві сукні і полотна, аби задобрити русалок. Зустрічі з ними боялися, а тому, коли йшли до водойм, брали з собою полин або часник. Вірили, що це вбереже їх від потойбічних сил. А якою буде погода у Тернополі і на Тернопільщині? Слухаємо тернополян. Прогноз погоди на 20 квітня. Область хмарна з проясненнями, без істотних опадів. Лише по півдню території області часом подекуди дощ. З мокрим снігом. Вночі та вранці на окремих ділянках доріг ожеледиться. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла. На поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки 1-3 градуси. В день від 3 до 8 градусів тепла. Місто хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північно-східний, 17-12 метрів за секунду. Вранці та вдень пориви, 15-20 метрів за секунду. Вночі заморозки, 0-2 градуси, вдень 5-7 градусів тепла. Буде погода у Тернополі і на Тернопільщині. Не зовсім тепла і не зовсім весняна. Проте бажаю вам залишатися в гарному настрої за будь-якої погоди. Зустрінемось на вулицях міста та на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31. Франк Лемекс. Німецька якість для українського аграрія. Широкий асортимент запчастин для ґрунтообробної техніки та зернозбиральних комбайнів. Продукція найвищої якості. Гнучка система знижок.